Ситуація із коронавірусом в області та, зокрема, у Дніпрі залишається напруженою. За минулу добу ковід зачепив іще 108 дніпрян. В лікарні Мечникова перебуває 90 хворих. 17 з них зараз в реанімації у важкому стані. Їхні легені більше, ніж на 50% уражені пневмонією. А саме відділення реанімації сепсису розраховане на 6 пацієнтів і вже переповнене. Прямо зараз наші врачі-хірурги якраз встановлюють в жінки кровотечення, 63 роки, легочне кровотечення. 80% розрушених легких, к сожалению, дають мало шансів врачам на повне виздоровлення. Ми робимо всю можливість, щоб тільки спасти життя на найближче, час, відновити всі життєві функції. Багато й тих, хто перебуває на апаратах ШВЛ. Натомість подолати COVID-19 вдалося ще 102 мешканцям області. Серед них – пан Сергій. Медики діагностували в нього двосторонню вірусну пневмонію. Каже, є незначна слабкість, але загалом почувається добре. Дуже погано мені було. Що було погано? Температура, єлі ногами двигав. Ну, слава Богу, спасибо врачам Мечникова. Бігаю вже. 58 років ніколи я в лікарні ні разу не лежав. От не знаю, чесно, де воно взялося. Думав, ну простуда, десь тиждень вдома збивав температуру. Одно скажу, що не треба цього робити. Зразу в лікарню. Лікарі впевнені, вірус набиратиме обертів і надалі. Кожен їхній пацієнт щонайменше має 5 контактних осіб, які продовжують його розповсюджувати. Проблема загострюється ще й тим, що хворіти почали самі медики. 6 лікарів закладу, які робили рентген-дослідження, отримали пневмонію. Зараження відбувається не в ковід-центрі, а на звичайному прийомі. Кожен з них робив по 70, по 80 дослідувань в сутки, іменно пневмонії, которые надо было диагностировать, чтобы потом оказывать помощь. Проблема растет. Мы надеемся, что нас будет больше понимать в Днепре в первую очередь, потому что самое большое количество больных именно с города Днепр. Люди будут одевать маски, а им все будут говорить правду, что эта проблема рядом, возле нас, она существует и никуда не делась. Станислав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.